Привіт! Давайте порівняємо, що ефективніше – тренуватись за чітким, заздалегідь складеним планом тренувань, або ж якщо займатися інтуїтивно, коли ми під час самого тренування вирішуємо, що будемо робити в конкретний день. У кожного способу є свої переваги та недоліки. І я спробував різні підходи протягом років тренувань. Щоб одразу було зрозуміліше, про що мова, я приведу приклад інтуїтивного планування тренувань. Припустимо, понеділок, початок тижня. Ми знаємо, що сьогодні думаємо піти в спортзал або на вулицю чи позайматися вдома, але не планували чогось конкретного. Приходимо на тренування, розминаємось і вже розуміємо по нашому внутрішньому стану, чи будемо ми пробувати якісь брати більш важкі ваги, чи є в нас якась слабкість, сонливість, вирішуємо, чи вистачить нам сил сьогодні на виконання великого об'єму, та думаємо, які вправи виконувати. І, наприклад, першою вправою робимо підтягування після розминки. Перший розігрівочний підхід зробили на 10-20% від вашого максимуму, а далі вже по внутрішньому відчуттю, моральному, фізичному стану, інтуїції ми приймаємо рішення, чи будемо тренуватися у вправі важко сьогодні. Знаєте, є такі дні, коли енергію аж нікуди діти, хочеться зробити якомога більше. І так само робимо по іншим вправам. Також можемо запланувати приблизно своє тренування зранку, коли прокинулись і розуміємо, скільки в нас енергії, або з вечора минулого дня, опираючись на попереднє тренування. Та якщо ж говорити про тренування елементів калістеніки, то в мене є такий підхід, що заздалегідь заплановано декілька варіантів програм на основі минулого досвіду, комбінації якісь вправ, а вже після розминки я перевіряю сьогоднішні свої кондиції. Наприклад, стаю в стійку на руках, і бувають такі дні, коли навіть в перших підходах можеш простояти з великим запасом 20-30 секунд і відчувається легкість у м'язах. Добре відчувається баланс і так далі. Ну а от коли буває таке, що робиш першу спробу, другу спробу, та відчуваєш, що не відновився після минулого тренування. І конкретно сьогодні ця вправа взагалі не піде. Якщо тренуватись наповну, як запланував, то я не зможу показати якийсь результат. Тому я перебираю записи, дивлюсь, як можна змінити набір вправ на це конкретне тренування. Якщо ви хочете більше підтягуватись, віджиматись або ж схуднути, набрати вагу, привести тіло в форму, здати норматив чи вивчити стійку на руках, вихід силою та інші, то напишіть мені. Досвід з 11-го року та купа відгуків. Складу індивідуальний план, є послуга супроводу і розбор харчування і навчання всім елементам воркауту. Контакти в описі аккаунту.